Про епідеміологічний процес і темпи вакцинації – свіжий звіт обласних фахівців. Бюджетний процес проти громадян, про реалії громадського бюджету у Кременчуці. За розгляд справи щодо вбивств кременчуцького мера і судді, вкотре взялися кобиляцькі служники Феміди, подробиці із судової зали. Про це і не тільки, більш докладніше далі. Ви дивитесь «Наш час». Вітаю. І на початку останні дані з ниви коронавірусної. Темпи вакцинації проти COVID-19 хоча і пришвидшились, але водночас фахівців ще не задовольняють. Про це лунало сьогодні у Полтаві під час щотижневої апаратної наради. Докладніше на тему у наступному відеоматеріалі. Тож, у вихідні коронавірусні цифри традиційно дещо спустились нижче. Так, за даними обласних офіційних джерел, за минулу добу в області зареєстровано 11 нових випадків COVID-19. Усі мають місце у Полтаві. Водночас, попри такі коронавірусні покращення, обласні фахівці закликають громаду, так би мовити, не розслаблятись. Епідемічний процес на сьогодні залишається, пандемія залишається. І випадки, які ми маємо, вони все-таки сьогодні залишаються. Міграція населення, недотримання профілактичних протиепідемічних заходів дають свої результати. На цьому тижні, ви бачите, цифри такі, вони коливаються 57, 75, 41, 30, 19. Тобто процес є, процес розповсюджений по всій території. На кожній території ми маємо випадки захворювань. Щодо інших цифр, то у лікарнях Полтавщини із діагнозом COVID нині перебуває 157 хворих, частина з яких потребує штучної вентиляції легень. Зайняті ліжка у 9 закладах, і саме більше їх сконцентроване у 3 закладах. Міста Полтави – це інфекційна лікарня і 3 лікарня. І місто Кременчук – це лікарня інтенсивного лікування. Якщо ми маємо пацієнти, які знаходяться підключені через апарати штучної вентиляції легенно-малоінвазивної терапії – це 27. Пан Лисак додає, хворіють сьогодні люди абсолютно різного віку. А ось від ускладнень коронавірусної інфекції страждають переважно пацієнти із супутніми хронічними захворюваннями. Якщо дивитися по кількості летальних випадків, зрозуміло, що це ті люди, які 60-69, 70-79, це ті, які мають супутню патологію. Це саме більша група, в яких ми втратили людей, але 83,4% всіх тих людей мали складну супутню патологію. Щодо вакцинації, то минулі вихідні таки дали приріст щеплених громадян по усій області. Як і тиждень тому проводилось на вихідних щеплювання всіх бажаючих, у нас загалом було вакциновано по цій програмі 2654 особи. Работали пункти щеплення в місті Полтаві, в місті Кременчук, місті Горішні Плавни, Лубний та Миргород. Результати наступні. В Полтаві щепили 859 осіб, в Кременчуці 1157 осіб. Це більш кращий результат, ніж минулого тижня. В Горішніх Плавнях 367, в Лубнах 126, в Миргороді 145. Лубний і Миргород все-таки залишаються на тому рівні, на невисокому, скажімо так, щодо щеплення. Прошу вас звернути на це увагу. Як розповідає вже головний медик Полтавщини, нині окремо триває і вакцинація чиновників та депутатів, а ще на черзі ув'язнені. Всі ви хочете, щоб ми оперативно виїжджали до кожного. Зрозуміло, що ми не будемо виїжджати до 15-20 чоловік. Це нераціональне, неефективне використання, по-перше, дотримання температурного режиму, враховуючи, що щеплення проходить з вакциною Pfizer. Тому задача – скласти логістику і оперативно проводити щеплення. За даними вже міських джерел, у Кременчуці нині вакциновано проти COVID загалом 12 521 громадянин, з яких другу дозу вакцини отримали поки лише 1694 кременчужанина. Нагадаємо, вже двоє вихідних поспіль у Кременчуці у центрі вакцинації на базі 11-го ліцею за адресою вулиця Першотравнева, 53, проходить масове щеплення усіх бажаючих громадян. Записатися на вакцинацію можна за телефонами центру вакцинації, який ви бачите на своїх екранах, а також у сімейного лікаря або у додатку «Дія». Вакцинують препаратом CoronaVac китайського виробника.
Чергові обнадійливі обіцянки лунали сьогодні у Полтаві з вуст обласних чинів. Йдеться про роботу двох промислових підприємств нашого міста – КРАЗу та Крюківського вагонобудівного заводу. Вкотре йшлося про те, що чиновники різних рівнів вкрай занепокоєні тим, аби ці підприємства та їх працівники мали роботу. Буцімто нині знову таки обговорюють варіанти держзамовлення. Прямою мовою – далі. Деякий час тому приїжджав віце-прем'єр-міністр з питань стратегічної галузі промисловості пан Олег Оруський та міністр оборони Андрій Таран на автозавод КРАЗ відвідували щодо можливості держзамовлення. Також минулого тижня очільник області ініціював зустріч з новим міністром інфраструктури Олександром Кубраковим разом із народним депутатом Олександром Трихуним і керівником Крюківського вагонобудівного заводу Володимиром Приходько актуалізували теми держзамовлень для КВБЗ, знайшли можливості, і з свого боку КВБЗ Володимир Приходько сказав, що зможе виконати всі ці замовлення в термін, який був зазначений, також що завод може долучитись до запровадження високошвидкісних магістралей в Україні. До речі, як чули з вуст віце-губернатора, серед осіб, які ведуть перемовини щодо держзамовлень для кременчуцьких промисловців, імен та прізвищ, власне, нардепів від Кременчука якось не лунало. Воно і зрозуміло, адже у наших обранців є інші справи, бо той такий нардеп Мовчан, як відомо, минулого тижня разом із кременчуцькою фіолетовою командою їздив до Кам'яних Поток, де намагався зірвати сесію Кременчуцької районної ради. Тож, які там промисловці з їхніми буденними проблемами? Бюджет громадський, але вирішують мер і команда. Зокрема, під великим питанням нині реалізація ще одного проєкту-переможця. Про це йшлося на черговому засіданні виконкому. Серед іншого, чиновники того дня традиційно ділили та перерозподіляли гроші, а ще доскіпувались до місцевих підприємців. Докладніше у сюжеті. Тож, спершу про те, як мер і команда геть перекреслюють ініціативи пересічних кременчужан. Йдеться про проєкт громадського бюджету під назвою «Реконструкція частини нежитлових приміщень для розміщення культурного простору та відпочинку у нежитловій будівлі по вулиці Республіканській, 63», що, виходить, ніколи не буде реалізовано. Авторка ідеї прагнула створення у Кременчуці сучасного планетарію. Більше того, її як переможницю наш мер заради картинки на провладному телебаченні навіть вже встиг нагородити. Ну а зараз у мерії пояснюють. Після проведення аналізу з'ясували, що вартість робіт перевищує максимальну суму коштів, передбачену на проєкт відповідно до положення міської цільової програми «Громадський бюджет». Тобто ви стараєтесь, вигадуєте, голосуєте, вболіваєте, а ми усі ваші зусилля зведемо на нівець. До речі, так у місті, перекидаючи гроші з одного проєкту переможця на інші, чинять вже не вперше. Чи буде і надалі після такого натхнення у громади брати участь у громадському бюджеті, то вже питання. Про перерозподіл бюджетних асигнувань, передбачених у бюджеті Кременчуцької міської територіальної громади на 2021 рік. Перерозподіляємо кошти в сумі 650 тисяч, реконструкція частини приміщень для розміщення культурного простору та відпочинку в нежитловій будівлі по вулиці Республіканській, 63, зменшуємо. Зменшуємо громадський бюджет, зменшуємо капітальний ремонт благоустрою в районі будинку 20 по Першотравневій біля політехнічного національного нашого, вірніше, Кременчуцького університету. Збільшуємо відповідно на квартал 287 улаштування дитячого майданчику біля будинку 14. Збільшуємо по школам по громадському бюджету, це придбання комп'ютерного та телевізійного обладнання для гімназії номер 12, 22 гімназії. Збільшуємо також в районі житлового будинку 76 на Мічуріна, це завершення робіт, да, і розрахунок. Ремонт тротуару на 2700, квартал 297, тобто з громадського бюджету перерозподіляємо на громадський бюджет. Займався цього дня на засіданні виконкому градоправитель і своєю улюбленою справою, а саме доскіпувався до підприємців. У поле зору чиновників цього разу потрапив продовольчий кіоск у самому середмісті. У нас була довга дискусія з Світланою Федорівною, чи треба доріжку з плитки робити до свого кіоску чи ні. Ну, вона її зробила. Тепер пообіцяла, що відразу після прийняття рішення займеться тим, щоб привести дану торгову точку до належного стану.
тому що вона в неї, ну скажімо так, архетипу не відповідає. А ось ця аварійна зупинка громадського транспорту, що біля неугодного меру торговельного павільйону архітектурному типу пана Малецького, виходить, повністю відповідає. Бо ані пари з вуст мера про цей загрозливий для пасажирів дах металевої конструкції, чи про то ж таки розбиту плитку вже під ногами містян. Традиційно купа запитань до градоправителя цього дня була у журналістів, але пан Малецький поспішав у справах, тож відповів лише на кілька. Серед таких – про роботу нічної аптеки на Раківці. Скільки часу минуло, але придбати ліки саме вночі місцевій громаді і досі ніде. Тими людьми, з якими ми розмовляли ще місяць тому, поки що розмова не виходить, діалог. Тобто вони без компенсації не хочуть відкриватися. Але ми знайшли ще одну мережу, розмовляли з полтавським регіональним представником, і на наступному тижні будуть проводитись перемовини щодо відкриття. Це аптека великої мережі національної, яка знаходиться на ринку Крюківчанки. Ну а поки мешканці правобережжя чекають на обіцяну нічну аптеку, вже громада Скривощів цікавиться частими візитами пана Малецького до їх селища та підозрює, що градоправитель там придбав маєток, який не вказав у своїй декларації. На що керманич міста повідомив, що просто іноді по-дружньому виконує послуги доглядача чужої садиби. Ви, мабуть, декларації бачили, у мене є ділянка в селі Кривущі, вона задекларована, моя дружина її придбала в минулому році. На цій ділянці будівництва немає, окрім там такий, ну, є вольєр для собаки. Щодо живу я чи ні, то в мене є один друг, з яким ми знайомі з 1995 року. Я інколи там буваю, приглядаю за будинком, тому що він зараз працює не в місті Кременчуці. До новин оперативних. Сьогодні на вулиці Набережній під колеса авто потрапив мотоцикліст. На місці працювали медики та патрульні. 9 водіїв, які сіли за кермо на підпитку, затримали копи за вихідні. 3 порушників допомогли спіймати небайдужі містяни. Усі горе-керманичі отримали адмінпротоколи. Кременчуцька дистанція колії повідомляє про ускладнення руху на Крюківському мості. З 15 і по 18 червня та з 21 червня по 25 червня з 10 до 15 години частково перекриватимуть одну смугу автопроїжджої частини. У ці дні проводитимуть роботи з підготовки та фарбування колесовідбійника. Для запобігання утворення заторів рух транспорту через міст коригуватиме відділ патрульної поліції. І до новин судових. Кременчуцька кримінальна справа стосовно вбивств мера міста та судді, схоже, входить в чергове коло беззаконня. Принаймні, так нині переконана сторона захисту 3 бранців Феміди, яких лише від початку цього місяця служники апеляційного суду Полтави схожі, що спробували відправити таким собі туром обласними судами, які раніше за майже 7 років без доказового судилища вже розглядали дану справу. Так, лише на початку минулого тижня безуспішно 2 дні поспіль тривали підготовчі засідання в Полтавському районному суді, де справа з підтвердженими доказами порушення прав кременчужан на захист та справедливий суд розглядалась наприкінці 2017 року. Ну а вже у п'ятницю за розгляд справи взялись вкотре у стінах Кобиляцького райсуду, де її вже розглядали ще у 2015 році. Та так цього разу взялись за розгляд кобиляцькі служники Феміди, що засиділись минулої п'ятниці аж до пізньої ночі. Подробиці далі. Авральними темпами, схоже, задля чергового продовження поневолення 3 кременчужан за ґратами СІЗО на новіші 10 днів, попри відсутність реальних доказів їх провини, Полтавський апеляційний суд минулого четверга, після новини про неможливість Полтавським райсудом продовжити розгляд кременчуцької справи, повернув її повторно на розгляд Кобиляцького райсуду, де справа вже була на розгляді ще у далекому 2015-му. Ну а згодом той такий апеляційний суд визнав, що кобиляцькі судді порушували права обвинувачених. Втім, те аж ніяк не завадило у тому таки судді минулої п'ятниці провести новий розгляд. Адже, відзначимо, 11 червня спливав термін тримання під вартою трійки кременчужан. Ба більше, як з'ясувалось, суд навіть не спромігся завчасно повідомити всіх адвокатів про таке засідання. Мені про час судового засідання стало відомо близько 20-ї години, також телефонного дзвінка секретаря, коли було визначено час судового засідання. Станом на 19-ту годину у суду не було такої інформації, я сам телефонував, мені говорили, що ще не вирішено питання. То яким чином Куник зазначає, що він о 6-й годині вечора отримав інформацію, що судове засідання буде сьогодні. Мені не зрозуміло. Це відбувається поза межами
процесу є прямим свідченням позапроцесуального тиску. Порушуються всі можливі і неможливі вимоги щодо документу обігу суду. Навіть немає даних про розподіл цієї справи у відкритому доступі. Яка мета цієї гонитви? Яка? Завідомо незаконна мета. Власне, через такі дії суду один із бранців Феміди, Ігор Куник, майже до третьої години дня взагалі залишився без свого захисника Сергія Кияшка, що, власне, є порушенням судом права на захист. Хоча те так і не стало на заваді проведенню аврального засідання. Мій колега був на протязі доби у відрядженні і взагалі фізично не встиг прибути. Якщо суд зобов'язаний за законом призначити підготовче засідання на протязі 5 днів. Опісля того вже від захисника Руслана Лазуренка пролунало клопотання про відвід колегії суду, одна з яких суддя Тесленко у складі іншої колегії вже брала участь у розгляді цієї справи 6 років тому, допустивши при тому, на думку адвоката, чималі моральні та фізичні тортури їх підзахисним. Ба більше, попередні дії суду відзначились і приховуванням закінчення повноважень суду присяжних. Вказана колегія суддів за участю судді Тесленко, не застосовуючи верховенство права, Конституцію України, Конвенцію про захист прав людини, Конвенцію про права осіб з інвалідністю, рішення СПЛ як практику суду, здійснювала кантування інваліда другої групи внаслідок війни Мельника, принижувала його у власних очах та в очах учасників судового провадження, тримаючи останнього в металевій клітці як тварину, ігноруючи клопотання сторони захисту про недопущення порушення прав, у тому числі право на захист, порушується конфіденційне спілкування підзахисного захисника. Також вказана колегія суддів за участі судді Тесленко свавільно продовжувала строк тримання під вартою відносно Мельника, не враховуючи доводи сторони захисту щодо особи Мельника, щодо його інвалідності, стану здоров'я. Зокрема, 26.02.2015 року, ставши на сторону обвинувачення, незважаючи на закінчення робочого часу судді, катували всіх підзахисних, тримаючи їх без обіду та вечері до першої години ночі, виконуючи вказівки сторонніх осіб вирішувати питання про продовження строку тримання під вартою за будь-яких обставин, нехтуючи усіма правами людини і громадянина, не тільки підзахисних, а всіх учасників судового провадження. Це був дуже ганебний вчинок в Капеляцькому районному судді, коли суд практично півроку без повноважень робив вигляд, що він розглядає справу. Серед інших причин відводу колегії адвокат вказав і чималі порушення презумпції невинуватості підсудних з боку Кобиляцького суду. Такі дії судді Тесленко призвели до того, що на веб-сайті Кобиляцького районного суду була поширена недостовірна негативна інформація відносно Мельника та інших підзахисних наступного звісту. Біля будівлі суду відбувся мітинг небайдужних громадян міста Кременчука, зацікавлених у справедливому суді над вбивцями. Рішенням апеляційного суду Полтавської області від 23.02.2017 року за позовом Мельника до Кобиляцького районного суду, голови Кобиляцького районного суду Омельченко та за участі третіх осіб суддів присяжних встановлено порушення презумпції невинуватості відносно Мельника шляхом поширення недостовірної інформації. Висловили адвокати недовіру, зокрема, і судді з нинішнього складу колегії Людмилі Назарьової, яка під час попереднього розгляду справи була ще помічницею судді, а проте брала активну участь у розгляді справи. А тому адвокати певні, суддя має упереджений погляд на справу. Суддя Назарьова, будучи помічником судді Мельченка, яка була головуючою суддею у даній кримінальній справі, приймала безпосередню участь у даній справі, приймала участь у судових засіданнях та допомагала секретарю судового засідання Логвиненко. Була присутня під час допиту підзахисних потерпілих свідків, внаслідок чого у неї вже сформована позиція щодо даної справи, щодо Мельника і інших обвинувачених. А тому вона не є безсторонньою, а як наслідок буде відстоювати ті рішення, виходячи із сформованої позиції у справі, які вона готувала, і були ухвалені не на користь Мельника і сторони захисту, а фактично на користь сторони обвинувачення. Вислухавши заявлені відводи, колегія суду, порадившись від сили хвилин 40, вже традиційно не знайшла причин для відмови від справи. Опісля чого вже адвокат Максим Василишин звернув увагу на ще один кричущий випадок – тортур суддів, зокрема до його підзахисного Крижановського. Крижановський є дуже хворою людиною. Він 3 тижні перебував в реанімації.
До цього часу він, за висновками експертів, він потребує лікування кардіологічних хвороб, які йому не надаються. За домовленості з Крижановським, і ці, на це суди всі зважали, він останні півроку в жодне засідання не приїжджає, тому що немає умов для перевезення, і кожного разу він ризикує своїм життям. Але мене не вистачає кисню. Мене дуже болить голова, мені тріск в мозгах. Яким чином я можу прийняти участь в засіданні, якщо я єдина мета завершити цей бій? Наперед відзначимо, судове засідання тривало до пізньої ночі з мінімальними перервами. А відтак Олександр Крижановський був позбавлений можливості прийому ліків та відпочинку, в результаті чого до палацу Феміди виїжджала швидка. Та попри те, суд неабияк налаштувався на слуханні клопотань прокурорів про чергове 60-денне продовження поневолення кримчужан в СІЗО, в яких як підстава для тримання під вартою стало словосполучення «непроцесуальна поведінка в СІЗО». Та що ж то за така поведінка, врешті не зміг пояснити і сам прокурор. Можу задати кому-небудь, будь-кому з сторони обвинувачення запитання. Скажіть, будь ласка, не має значення, хто? Яка процесуальна поведінка повинна бути в СІЗО? Процесуальна поведінка, цитую ваше клопотання. Ну, ви підписували, от прокурор Доля. У вас процесом не передбачено завдання прокурору запити. Я вам задаю питання відносно вашого клопотання про тримання під вартою. Це в клопотанні зазначено. У свою чергу вже адвокати заявили клопотання про зміну запобіжного заходу на будь-який інший, не пов'язаний з триманням в неволі. Строк тримання під вартою Мельника становить 6 років і 9 місяців. А враховуючи положення закону України про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо удосконалення порядку зарахування судом строку попереднього ув'язнення у строк покарання, так званий закон Савченко, Мельник, невинувата особа, фактично відбув 13 років і 6 місяців позбавлення волі. 13 років і 6 місяців. Я хочу нагадати про те, що дана стаття передбачає строк покарання від 10 до 15 років. Тобто Мельник вже невинувата особа, він відбув вже покарання. От до чого доводить необґрунтоване і свавільне тримання під вартою. Чому прокурор не задаються питання, яким чином хвора особа з електронним браслетом буде уникати появи до суду, буде уникати судового слідства? Оце мені не зрозуміло. Втім, дотягнувши розгляд клопотань сторін процесу, майже до 11-ї години ночі кобиляцькі судді вирішили не зважати на багаторічне катування кременчужан та бездоказове тримання їх в неволі, продовживши їх перебування в СІЗО до 9 серпня. По чому суд взяв паузу у розгляді до цього вівторка. $375 тисяч населення Кременчука і Кременчуцького району обслуговує сьогодні обласна Кременчуцька станція переливання крові. Сьогодні у її стінах було неабияк гамірно, бо день 14 червня з 2005 року у світі визначено Міжнародним днем донора крові. Проблем у цій галузі на сьогодні більш ніж достатньо, і ми про них неодноразово говорили. Відтак сьогодні наша знімальна група пішла у цей медзаклад, аби разом із іншими причетними до шляхетної справи відчути свято. А разом з тим і відчути, як воно бути донором. Наша Анна Плаксій відчула. Вперше і поки що востаннє я здавала кров, коли мені було ще 18 років, студенткою. Тоді ніхто ні про що мене не запитував, просто зняли з занять і ми потрапили на СПК. Сьогодні я прийшла, по-перше, принагідно, по-друге, усвідомлено, і, по-третє, я хочу знати свій рівень антитіл до COVID-19. Окрім того, звісно, мою кров обстежать ще й на СНІД, сифіліс, гепатити. Я отримаю 70 гривень компенсації за обід і маю право на 2 оплачувані вихідні. Або разом, приміром, сьогодні і завтра. Або ж, і тут увага, нові правила – до своєї чергової тарифної відпустки. Тож, реєструємося, по крові з пальця визначаємо групу, проходимо терапевта і буфет. Лікареві я сказала, що вдома я поснідала і попила чай, але лікар сказав – буфет – то святе. І обов'язково перед здачею крові треба пройти буфет.
А тим часом 19-річний Іван саме сьогодні на радість і гордість батькові вже здав свою першу дозу. У мене тут працює отець, і сьогодні в честь праздника, День донора, позвав мене, щоб я теж здав кров. До цього ні разу не здавав. Ну, поначалу серце колотило. Чесно, персонал бігає вокруг тебе, дійсно слідить за твоїм состоянням, щоб ти в обморок не упав і щоб у тебе все було нормально. Ну, а потім все нормалізувалось і як потихоньку відійшло. Після 19-річного юнака виказувати острах вже якось і соромно. Тому якомога впевненіше вмощуюся у спеціальне крісло. Сказати, що персонал надуважний – це нічого не сказати. Тут професійність кожного відчувається у словах, діях, погляді і підході до кожного пацієнта. Мене вкололи, до речі, ну жодних відчуттів, жодних. Так голка увійшла м'яко-м'яко і зовсім не боляче. І все ж моє певне хвилювання розпізнає пані Ірина. Вона у кріслі навпроти, сама медик і донор. На моє зізнання про резус негативну групу крові медперсонал у залі помітно радіє. О, так ви прямо всі у нас. А я починаю відчувати себе таким собі скарбом. У залі поки що з мінусом я така одна. У 15% населення група крові резус має негативний. І це дефіцитна група крові. Усіх, у кого резус негативний, СПК запрошує на здачу. Ручку не згинайте, пов'язочка на 2 години буде добряче. Ну от, власне, і все. До речі, поки 10 хвилин з мене витікала потрібна кількість крові, мій оператор відзняв святая святих СПК – склад готової продукції. Тут і холодильні установки з моторошними температурами, і звичайні холодильники. Ось, приміром, поличка, куди вляжеться згодом моя друга резус-негативна. Червона еритроцитарна маса не потребує наднизьких температур. Їй достатньо плюс 2, плюс 6. Глибокої заморозки потребує плазма. Це також дуже цінна річ, особливо та, що з антитілами до ковіду. Це жовта плазма, тому що клітки ми забираємо в еритроцит содержащий, а це фактично гормони, ферменти, фактори смертування. 98% – це вода. Температура хранення її – мінус 30 і ніже градусів по Цельсію. Тобто ви бачите, що от у нас два низькотемпературних холодильника, в яких у нас знаходиться іменно плазма. Для нашої станції сьогодні вкрай потрібна четверта мінус та третя плюс, видимову далі пані Світлана. Були розтрати на пацієнтів. А от чого в нас нині не виробляють зовсім, так то тромбоконцентрату. Цим наразі займається Полтава. До речі, в області 3 таких собі СПК-виробників – Кременчук, Полтава і Лубни. Кажуть, продукцією у надзвичайних ситуаціях обмінюються, проте воліють мати такі свої запаси. Особливо ми дуже нервничаємо, коли наступають праздничні дні. Чому? Коли в маї було велике кількість вихідних, коли в іюні у нас там троїться один вихідний день Конституції, то станція не буде проводити заготовку донорської крові. Тобто ми повинні підготовити запаси, створити резерви, для того, щоб ми без проблем могли видати на наш регіон всі необхідні компоненти. Регіон великий – 376 тисяч чоловік. А тепер повернемося до тих героїв, які час від часу старанно наповнюють цю скарбницю життя. На свято сьогодні запросили багато шановних у місті донорів. З родини Світлани, приміром, прийшли 4. Більше 18 літрів за їди почесного дають. Ну, років вже 15, мабуть. По-перше, чоловік там почав нашу цю сімейне діло. От, у нього сестра потребувала крові, потім перша моя дитина потребувала крові. Я так от подивилася, що, мабуть, треба. І так почалося. Да. Зараз там ще 3 хлопця моїх. Нічого собі, у вас 4 сьогодні прийшло? Сьогодні, да, дочка не змогла на роботі. Були тут сьогодні і наші най-най-най – заслужені донори України. У Кременчуці таких 5. Олександра Запорожець, Валентина Муштата, Юрій Коваль, Леонід Братухін та Юрій Троцький. Чекають указу про присвоєння статусу ще 2 кременчужанина – Микола Титаренко та Олександр Лєбідєв. І це непоганий показник, бо на усю Україну сьогодні заслужених усього лише близько 100. От цієї душі я поздравляю всіх донорів в вашому лице з цим днем. Я хочу пожелати вам крепчайшого здоров'я, сімейного благополуччя, щастя. Пусть старіться, вернеться то добро, яке ви принесли людям.
До речі, кілька благодійників сьогодні потребувалися про святкові солодощі для тих, хто безкоштовно ділиться часточкою свого життя з іншими. А серед донорів ми побачили і тутешніх медпрацівників. Велика шана і подяка їм за це. Загалом же 43 людини здали кров у нашій СПК, поки ми готували цей репортаж. Не надо этого бояться, то есть будьте уверены, что вы делаете доброе дело. Ну а персонал, конечно, вы молодцы, что вот следите за людьми и быстро проходит процесс сдачи крови. Донорам міцного здоров'я, приходите до нас, будьте оптимистами и никогда не хворите. Будьте здоровыми, чтобы кров помогала всем людям. Щасливого довголіття бажаємо героям дня сьогоднішнього і ми. А станції так хочеться побажати, щоб кількість донорів завжди значно переважала кількість проблем. Креативний живопис від лауреатки Шевченківської премії Еми Андієвської, 58 графічних творів відомих митців і колекція філателістичних матеріалів про народні свята та обряди. Одразу три виставки презентували у стінах Кременчуцької художньої галереї. Споглядала грандіозні мистецькі дійства під музичний супровід і наша знімальна група. Мистецтво Еми Андієвської – культової української художниці із вимірів космічних. Цьогоріч креативна і неперевершена місткиня зі світовою славою відсвяткувала 90-річчя. До художньої галереї сюрреалістичні полотна художниці, яка з 1943 року мешкає за кордоном, потрапили вперше. Окрім картин, ви побачите репродукції з каталогів пані Еми, і спілка філателістів випустила спеціальний конверт, присвячений її дню народження. До свого поважного ювілею художниця передала в дарунок 7 своїх полотен. Вони загадкові, химерні і водночас виразні і радісні. Картини Еми Андієвської – це світ, який краще розуміють діти. Це надзвичайно оригінальна пані, і я пропоную насолоджуватися її творчістю, бо це фантастика. Як вона сама розповідала при зустрічах, це її якийсь марсіанський світ. Вона вірить, що за нами спостерігають дуже багато комашок, спостерігачів. Ви побачите багато очей, дивних якихось неймовірних створінь містичних, які нагадують чи то жінку, чи то чоловіка, з якимись цікавими атрибутами. З багатьма пальчиками, і то є її кольоровий, оригінальний, непересічний світ, який вражає. А знаєте, хто найбільше радіє цій виставці? Діти. Вони просто кайфують від того, що бачать. Ему Андієвську в Україні краще знають як письменницю, а от у світі її шанують насамперед як художницю. Зараз місткиня проживає у Мюнхені та продовжує творити та надихати. Між іншим, я пам'ятаю часи, коли Ема казала, знаєте, мене мистецтвознавець англійський сказав, що я геніальна, а мене не сприймають тут. І вона страждала від того. То зараз вона може радіти, тому що її пізнав практично весь світ і її прийняла Україна. Зараз її картини в кращих музеях нашої держави. І у нас, кременчуці. Тим часом у великій залі музею справжнє свято філателії. Під музичний супровід оживають образи виставки «Народні свята та обряди України». Ми вам представляємо свята і обряди почергово. Саме найперше свято очолює Святий Миколай. Учасниця гурту української пісні «Крюків'яни» і авторка колекції філателістичних матеріалів – велика шанувальниця українських традицій. Виставку представлено у малих листах, марках, конвертах і листівках. Це 119 мініатюрних експонатів. «Укрпошта, вона оце за протягом 30 років незалежності, все, що вона випускала, все тут представлено, але дуже мало. Найбільше представлено зимових свят, бо вони начебто як більше святкуються, але ж і весняні, і літні, і також літньо-осінні, вони ж святкуються також і обжинки, і літні свята, і Маковія, і Івана Купала.
Зібрати гарну тематичну колекцію неймовірно складно. Пані Олександра присвятила незвичайній справі все життя. Визначитися із найулюбленішим циклом свят колекціонерці непросто. Я навіть не знаю. Ну, напевно, що новорічні свята. Скоріше всього, новорічні. Екскурс галереєю відкриває глядачеві і самобутній світ графіки. Поряд із філателістичною галерейники розмістили виставку «Мистецька скарбничка». Це 58 графік, які виконані вуглем, це ліногравюри, офорти, це тушеві картини. І імена надзвичайно потрясаючі для нашого міста: Олег Лівченко, Володимир Маньков, Анатолій Дяченко, на жаль, покійний, Олександр Черепанов, Надія Нікіткіна, Тетяна Яворська, Микола Заєць, Ніка Колєснікова, Жанна Заєць. Стіни прикрашають роботи художників, зібрані за 20 років діяльності галереї. Родзинкою добірки є казкові офорти до книги «Аліса в країні чудес» авторства Олега Ліпченка. Ілюстрації галереї презентувала донька художника. Як зазначають організатори, усі представлені виставкові проєкти радуватимуть відвідувачів не один місяць. Тож у кременчужан ще є час долучитися до прекрасного світу мистецтва. І про спорт. Кременчук та, власне, вся наша країна сьогодні пишаються новим чемпіоном. Кременчуцький спортсмен, велогонщик Єгор Дементьєв буквально днями повернувся із Португалії, де у місті Кашкайш з 9 і по 12 червня проходив чемпіонат світу з велоспорту на шосе серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Так ось, як повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук депутат міської ради Геннадій Ванян, наш Єгор Дементьєв виборов почесну срібну медаль. Тепер у велогонщика попереду участь у параолімпійських іграх у Токіо. Туди вирушить іще ціла низка спортсменів з Полтавщини, повідомив сьогодні вже віце-губернатор області. Ось імена тих, за кого незабаром будемо вболівати. У нас вже 10 спортсменів з Полтавської області мають ліцензії на літні Олімпійські ігри в Токіо. З них це 6 веслувальників: Людмила Лузан, Людмила Кукльоновська, Павло Тухов, Янчук Дмитро, Діана Танько та Марія Кичасова-Скорик. Одна дзюдоїстка Ліза Каланіна, Олександр Хіжняк на минулому тижні в Парижі здобув ліцензію, а також двоє борців греко-римської боротьби – це Жан Баленюк та Ленор Теміров. Крім цього, 8 спортсменів з інвалідністю з Полтавської області також отримали ліцензії на паралімпійські ігри. Це настольний теніс Іван Май, атлетика Яровий Олександр, 6 гандболістів. Жигалін Радіон, Олійник Василь, Топорков Олександр, Стельчик Антон, Гапоненко Віталій, Циганенко Євген. А також на цьому тижні, на наступному, будуть проходити міжнародні змагання і сплавання з інших видів спорту, на яких ми також розраховуємо, що наші спортсмени здобудуть ліцензії на ігри, Олімпійські ігри в Токіо. Це все з новин у випуску. Далі не пропустіть прогноз погоди, легкості у будь-яких починаннях і тільки добрих подій. До зустрічі! Прогноз погоди на телеканалі «Візит». У найближчу добу на території країни очікується нестійка погода. 15 червня у вівторок на заході країни у Львові від ранку до вечора триматиметься змінна хмарність. Опади не передбачають. На стовпчиках термометрів має бути від 10 до 21 тепла. Студія масажу та косметології Мухортових. Понад 8 видів масажу обличчя. Косметологічна допомога з акне та шкірою курця, з антивіковими проблемами шкіри, з ефектом печеного яблука та куперозом. Скажіть «ні» ін'єкціям. Студія масажу та косметології Мухортових. Про кожного з вас щоденна турбота. В цьому наш принцип та наша робота. Готель «Кремінь», офіс номер 116. І про метеоумови на півночі країни. У Києві завтра небо залишатиметься чистим, але недовго. У другій половині дня розпочнеться сильний дощ. У столиці на термометрах від плюс 16 вночі до плюс 25 в день. Щодо синоптичної картини на півдні країни. В Одесі протягом доби спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода. Увечері йтиме дрібний дощ. Повітря за добу прогріється до позначок плюс 16 та плюс 25 максимум. І про синоптичні реалії на сході країни. У Харкові від ранку до вечора отримуватиметься змінна хмарність. Дощ можливий у вечірні години. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 17 до 26 тепла.
Щодо погоди у центрі країни, завтра у Полтаві утримуватиметься хмарна з проясненнями погода. Стовпчики термометрів зафіксують 17 та 25 градусів із позначкою «плюс». Дощ можливий після обіду. Ювелірний магазин «Султан» пропонує ексклюзивний асортимент нових колекцій, виробів ручної роботи та з натуральними каменями. Також ви можете продати своє срібло і золото за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». Ми не підвищуємо ціни, ми даруємо знижки. Телефон 098 043 28 82. Далі про метеоумови у Кременчуці на 15 червня. У вівторок від ранку небо буде чистим. На термометрах вранці побачимо від 17 до 22 тепла. В день повітря прогріється до позначок плюс 22 та плюс 26. Розпочнеться дрібний дощ, який посилиться у вечірні години. Температурні показники сильно не знизяться. Увечері має бути до 21 тепла. Вітер північно-східний до 4 метрів за секунду.